Валерій Руселік. Таня Іванська, привітання. Безвіз. Вітаємо вас, любі наші. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви чекаєте на наші програми, на теми, які ми піднімаємо, ви обговорюєте. І дякуємо за те, що знову до нас долучилися. І хай баталії, які тільки будуть, це будуть максимум баталій у коментарях. Ох, слухайте, а баталії розпочалися. Знаєте, от Валера каже, от нас цього разу так трішечки, знаєте, такі коментарі є не дуже приємні. А я радію, по-перше, якщо з'явилися боти, значить ми набираємо обертів, а по-друге, і найголовніше, якщо тобі плюють в спину, значить ти попереду. Так, що по коментарям, Валерій? Да, я не видел, мне тут их шмат повыписывал. Які давай, есть, наприклад, коментар від Свети. Я думаю, що тобі буде цікаво, тому що твоя суайчинниця, я так розумію. Кучка упоротых, готовых и мать свою продать. Чем вам не угодил батько? Не ведаю, кто это. Тем, что из маленькой Беларуси сделал такое богатое государство. Я не ведаю, это стендап некий. А нет, вам же нужно все разрушить, как это сделала Украина. Так. Все свое богатство отдать кураторам, глобалистам, а остачу себе. А что дальше будет? Вам и нам все равно. И что с вашими согражданами станет, вам плевать. Вам деньги нужны. Вы такие патриоты. Мы на Украине, тут написано, насмотрелись на вот таких, как ты и тебе подобного. И где сейчас Украина? В говне или в войне это одно и то же. Теперь наших парней используют как пушечное мясо ради денег, которые вы положите себе в карман. В свой карман. Вы хотите, чтобы и с Белоруссией такое было? Да держава полнится дураками. Потом не говорите, що вас не предупреждали. Вельми шмат помилок, але я сподіваюся, що більш-менш... Знаєш, я коли читаю такі коментарі, я завжди звертаю увагу на помилки. Тому що люди, які кажуть про те, що русський – це від такий же ж наш родной язик, та ви хоч навчитеся ним говорити і писати без помилок. Це по-перше. По-друге, мені цікаво, де зараз ця пані Світлана. Навряд чи вона сидить в Україні, пані Світлана, а не виїхала кудись в Європу, знаєте, і десь звідти говорить. Ну, а про батька і гроші, про те, що ми грошей, ну, ви запитайте, будь ласка, у батька, за скільки він грошей щоразу продає своїх людей, свої землі і незалежність своєї країни. І за скільки грошей продався він особисто. Ну, ось так от. А у тебе щось є? Слухай, зараз в нас були різні коментарі, зазвичай українська мова, білоруська, російська мова так само. І ось коментар польською мовою. Валерій казав мені цього не робити. Чесно скажу, але я мушу, тому що ми реагуємо на будь-які коментарі. Пані Українко, powtórz to. Chrząszcz brzmi w trzcinie. Так і є тест з язика польського. Я не чую оплесків. Я повторила чи ні? Повторила? Ну, більш-менш. Да, я все не веду того, що... Chrząszcz brzmi w trzcinie. Говоримо про Білорусь, Україну. У студії гучать білоруська, українська мови. Причому тут поляки, польська мова, я не вельми ведаю. Всім полякам, які нас глядять, велике привітання. Дякую велике, що допомагаєте і нам, білорусам, і українцям так само. Ну, так. Я думаю, що це саме головне, що ввогуле можна було прокоментувати. Коли дозволиш, я тобі ще пару почитаю. Я ось потренуюся в українській мові, так? В українській мові. Таня Лободін. Дорогі наші білоруси, ми вами пишаємося, що ви з нами боретеся за нашу свободу. Тільки вона нам дається дуже великою ціною. Слава Україні! Героям слава! Так, так само отримуємо коментарі про те, що Білорусь, зрадники, Тетяна пише, відкрили кордон для загарбників, скільки людей вбито. Тут, пані Тетяна, я б вам радила все ж таки повернутися до нашої першої програми і зрозуміти, хто саме відкрив кордон. Це по-перше, а по-друге, зараз звернути увагу на те, як той самий Лукашенко намагається всидіти своєю п'ятою точкою зараз на двох стільцях. І як він потрішечки здає назад. На це теж варто звернути увагу. І звернути увагу
на новини не з офіційних джерел Білорусі, там офіційних яких вони, підвладних, а з інших. Скільки людей за цей час вбито, скільки людей за цей час покалічено за те, що вони підривали рейки, за те, що вони викладали дані і зливали їх Україні, скільки російської техніки рухається територією Білорусі. Це теж важливо. До речі, вельмі шмат падобных каментароў гэтым разам было больш, чым пад папярэднімі выпускамі. Не ведаю чаму, хочацца верыць, папросту праграма нейкім цудам даляцела яшчэ і да тых гледачоў, якія не бачылі папярэднія выпускі. Да рэчы, паводле статыстыкі, наша праграма цяпер рэкардсмен на Белсаце па колькасці прыцягнення новых падпісантаў. Я ў сувязі з гэтым хацеў вось ад Юрыя Мішченко прачытаць яшчэ каментар, альбо Мішченко, я не ведаю, як по-українську. Дуже прошу, зробіть щось з повідомленнями про вихід передачі. Вже третій раз мушу шукати сам на каналі. І я так розумію, що не в мене одного таке, бо передача вельми цікава, а переглядів чогось мало. То, може, на інших проєктах Белсата рекламують. Юрій, дякую велике вам, що ось аж ну і шукаєте нас. Напевно, ось про таких, як ви, і говорять ядровый глядач, можна так сказать, вот самые отданные. Это, конечно, скажем так, золотые фонд усялякай праграмы. Дзякуй вялікі вам. Але вось, дарэчы, шмат людзей гаварыла про то, што не могуць знайсці праграму. Праграма выходзіць сапраўды па серадах. Прыкладна ў другой палове дня яна выходзіць у нас на Ютубе. Нашыя калегі з Ютубу стварылі адмысловы плейліст на канале. Калі заходзіце, то можна там пашукаць. Ну вось так, на вялікі жаль, губляемся сапраўды сярод іншых відэа. Белсат працуе увесь час, нон-стоп, і вельмі шмат розних Але відео. я вам скажу так, що я теж з таким стикаюся, я теж для того, щоб почитати ваші коментарі, довго шукаю нашу програму, але ви ж розумієте, ми тільки почали і все буде. Буде і дзвіночок, а поки що є репости і коменти, чим ми вам дуже радимо користуватися. Репостіть нас та коментуйте. І ставте лайки. Ну і калі дазволіш, адзін каментар Давай. па-беларуску. Прачытаю ад Сергея Вішнеўскага. Трэба вярнуць толькі адну дзяржаўную мову, нашу ўласную мову беларускую, а расійскую як замежную. Сергей, цалкам з вами згодны. Так, власне, знаєш, я сьогодні також про мову, це такий відступ, прочитала в свого колеги, журналіста з України Сергія Іванова. Він перепостив один коментар, мовляв, росіяни звертаються до українців. Українці говорять російською для того, щоб донести росіянам, які не розуміють українську, що відбувається в Україні. І він це порівняв з тим, якби до німців закликали говорити на івриті, щоб весь світ дізнався про те, що відбувається з євреями. Добре, це такий відступ до мови. Знову ж таки, робимо відсилку до нашої другої програми, яка була, власне, про мову, про те, як мова формує свідомість людини і свідомість цілої незалежної країни. Сьогодні говоримо про інше. Сьогодні говоримо про те, що теж десь щось би мало сформувати, але через певні руйнування старої системи. Говоримо про люстрацію. Минулого разу ти вже її фактично анонсував. Ми разом анонсували, так. І тому господарство виконуємо наше обіцяння. Сьогоднішня тема присвячена люстрації. Так, і це буде якраз, знаєте, той момент, коли не ми будемо, не українці, в моєму обличчі будуть питати, що відбувалося і що не змогло відбутися в Україні, а те, що Валерій буде питати мене, так що у вас з люстрацією? Так що у нас було і є з люстрацією? Давайте дивитися в матеріалі, а потім обговоримо. Ось це народна люстрація в Україні. І це. І це. І це також. Оголошений процес люстрації в Україні не був таким швидким та дієвим, як це було заявлено. Тому в країні стартувала люстрація сміттєва. В баках опинялися народні депутати, головні лікарі, представники облрад та місцеві чиновники з різних регіонів України. Таким чином, українці, як вони вважали, пришвидшували очищення влади. Депутат міської ради нашої.
Перше про процес люстрації в Україні заговорили у 2004 році після перемоги помаранчевої революції. Втім, обидва законопроєкти, які були подані до Верховної Ради, так і не були прийняті. Але тоді влада Ющенка сказала, що їм цього не потрібно. У 2014 році Євромайдан чітко артикулював одну з основних вимог – люстрація. Тож після бурхливих дискусій та суперечок у жовтні 2014 року Порошенко підписує закон про очищення влади. В першу чергу він стосувався чиновників, які працювали під час режиму Януковича, а також тих, хто співпрацював з комуністами. Втім, документ був розкритикований правозахисниками. За їхніми словами, закон не відповідав європейським нормам та порушував права людини. Звільнені чиновники пішли в суди. Спочатку в українські, які програли, потім в ЄСПЛ. І вже в лютому Велика Палата Європейського суду з прав людини підтвердила, що закон про очищення влади порушує права людини. Варто лише зазначити, що суд не визнав люстрацію цілком неправомірною, але вказав на її надмірний обсяг. Мовляв, деякі громадяни потрапили під дію закону автоматично і безпідставно. Таким чином, за законом про люстрацію було звільнено до 900 осіб, а більшість чиновників повернулося. Хлопці, ви бачите, кого зловили? Чи не ви? Одним із найбільших спротивів новій реальності і боротьбі за владні крісла була переатестація колишніх міліціянтів. Після Євромайдану в силових відомствах відбулися реформи, і деякі керівники МВД втратили свої посади та, на жаль, не свої зв'язки. Прокурорів міста начальників суди поновлюють на роботі. І це боротьба за очищення розтяглася у часі. Я вважаю, що з таким рішенням не можна погоджуватись. Будемо подавати касацію. Окремою вимогою суспільства стала люстрація суддів, особливо тих, які виносили незаконні рішення під час Революції Гідності. В багатьох областях України судді йшли на роботу коридорами ганьби. Коридор суддям! Але як люструвати і ламати систему, яка і має бути гарантом захисту прав людини? Тут мав би спрацювати закон про відновлення довіри до судової системи України. Не спрацював. Після оскарження вироків судді повернулися на роботу. Повернулися на роботу та пішли в політику і колишні міліціянти, прокурори та інші представники правоохоронної системи. Деякі з них опинилися в офісі президента Зеленського. Хтось там працює досі, а когось вже пішли. Моє призначення сюди не є порушенням закону. Та чи програла Україна? Ні. Боротьба триває. Найголовнішою помилкою було те, що ми не провели судову реформу перед люстрацією. А отже, всі, хто хотів повернутися через нереформовані суди, повернувся. Можливо, роботу над помилками зробить війна, а можливо, самі українці. Бо там, де не працюють закони права, спрацьовує закон вулиці. Ось, власне, той момент, коли мне, як беларусу, прасцей, замест того, каб матэрыял рабіць, мы, да рэчы, абмяркоўвалі гэта, там, рабіць, не рабіць матэрыял, а як рабіць яго, калі люстрацыі не было. Нема у нас вось фактаў люстрацыі ў Беларусі, нема законаў, законапраектаў. І, канешне, мы ўвесь гэты час дыскутуем пытанне люстрацыі ў Беларусі. Ёсць, усе гэтыя гады абмяркоўваецца, ёсць там некалькі праектаў, што, праўда, там у гэтых праектах даходзіць часам да казуса, калі аўтары аднаго праекту лічаць, што трэба судзіць аўтараў іншыя праекты і так далей. А чагосьці вось такого агульнага, на жаль, няма, і, канешне, мы прыглядаемся да досведу суседзяў, і гэта і палякі, канешне, гэта і літоўцы, латышы, гэта Чэхія, і, канешне ж, Украіна, таму што вось выхад з Савецкай імперыі і працэсы, выклікі все адно падобныя у нас і у вас. Адзінае, што мы па-рознаму да іх падыходзім. І нам вельмі цікава было, як жа будзе у вас, таму што вы некалькі разоў зносілі рэжым, і вельмі гэтым ганарыцеся тым, што не спадабаецца нам прэзідэнт, мы яго знясем. Так. Але ж, ты ведаеш, мала знесці папросту рэжым і паставіць нейкі такі, который там праз пару гадоў зноўку зносіць. І ў мне да цябе вось такое пытанне, ці сапраўды там вся праблема ў тым, што не было гэтай судовай сістэмы, альбо ўсё-такі праблема люстрацыі у вас яна такая больш глобальная. Чаму, вось калі канкрэтызаваць, чаму ўсё-такі у вас люстрацыя не адбылася? Альбо, можа, она адбылася, папросту ты крытычна ставішся да яе? Дивися, я
критично ставлюся до неї, як і багато хто з моїх друзів і знайомих, тому що справді люстрацію потрібно було робити так як ви дивитесь на досвід України, ми дивимося на досвід Польщі. Люстрацію необхідно було робити ось при розвалі Радянського Союзу, коли в Польщі люстрували всіх, але окрім суддів, так, там були винятки, якщо було доведено, що суддя чи хтось з цієї системи співпрацював з КДБ, лише тоді його люстрували. А так суддів не чіпали, тому що має бути верховенство права. Ми дивилися на досвід Польщі, але у нас, відверто кажучи, у нас не вийшло. І так, я вважаю, саме тому, що ми не доформували судову владу. У нас верховенство права записано в Конституції. Але будьмо відвертими, так само у нас з року в рік від президента говорилося про суддів, які працюють по дзвінку з Офісу президента, колись з адміністрації президента. Про схеми говорилося, розумієш? У нас було видно дорогі автівки біля суддів, навіть не самих суддів, а їхніх помічників. Тому так, спочатку нам треба було реформувати ось цю систему, яка працювала всередині держави на себе, розумієш? Не на державу, не на те, щоб захистити права десь людини, а захистити в першу чергу свої права. І тому, так як ми не реформували суди, ми отримали ось цю ситуацію, коли звільняють, наприклад, керівника Київської поліції, а він повертається через суд. Не слід також забувати і те, наскільки був, ну скажімо так, не дуже гарно виписаний сам законопроект, який пізніше став законом, що його можна було обійти. Деякі чиновники звільнилися, а потім знову поновилися на службі. А деякі чиновники, і це насправді, мені за це соромно особисто, деякі чиновники поїхали в зону ООС, отримали статус учасника ООС, просто погулявши десь навіть не в сірій зоні. І повернулися, і таким чином вони не підлягали люстрації. Мы домовились, что сегодня больше буду пытать я, и я все-таки тады удакладняю. А чаму не атрымалася судовая реформа? Не хапіла палітычнай волі, не было нейкага нацыянальнага кансэнсусу. У чым праблема? Я так распытваю, каб разумець, як нам-то. Розумієш? Дивися, я не знаю, чому не відбулося, тому що, щиро кажучи, про судову реформу говорили дуже довгий час. Її спочатку дуже довго анонсували, потім її дуже довго впроваджували, потім щось міняли, потім знову щось переписували. І суддів хтось виступав за, хтось виступав проти. Але спротив системи був шалений просто зсередини. Плюс давайте все ж таки не забувати, що вплив держави-агресора був в тому числі і на судову систему влади в Україні, тому що були люди, які сиділи на російських грошах. Я розумію, але Росія країною-агресором ось так явно стала у 2014 році. Явно, а до того вона була завжди прихована. Послухай, з 91-го року Росія пригодовувала і підгодовувала тих, хто їй симпатизував, правда? В Білорусі це були люди, які згадували ковбасу по 2,20. В Україні вона зайшла в тому числі через культуру, через пісні, через книжки, через ресторани власні. І, знаєш, а для того, щоб оформити ресторанчик, для того, щоб купити землю, треба куди піти? В суд. Якщо є десь проблеми, кому треба дати? Судді. Слухай, ще такий момент. У нас, у Білорусі, ну ось у розных гэтых абмеркаваннях, магчымасці правядзення люстрацыі, все-таки невялічкі кансэнсус ёсць, прынамсі ў пытанні, што калі б была люстрацыя камуністычнай сістэмы, то тады не было б Лукашэнкі. У вас, наколькі я разумею, таксама люстрацыі такой некай сур'ёзнай не было камуністычнай сістэмы, але у вас пайшлі прэзідэнты, яны былі все-таки больш украінцамі, чым Лукашенко быў беларусам. Тут што не спрацавала? Ці вам вось тое, што не было такой сур'ёзнай камуністычнага рэжыму папярэдняй люстрацыі, гэта далося ў знакі, не далося? Як? А якщо говорити про комуністичний режим, то
Як і тоді, так і зараз, насправді, десь виникають питання, от ми їх люструємо, а кого ми поставимо? Якщо зараз ми можемо знайти молодих і амбітних, і людей, які готові працювати на державу, то кого би ми поставили в 91-му році? Я тобі розкажу історію. Здається, це Богдан Гаврилишин розповідав про те, що він говорив з емігрантами з України, які жили в Канаді, з канадською діаспорою. І він казав, що в 91-му році приїжджайте сюди, давайте, будуйте, висувайтеся на якісь державні посади. Вони тоді сказали, ні, ми вважаємо, що це неправильно, ви повинні самі. І після кількох років вони сказали, ні, нам треба було тоді приїхати, тому що ви насправді не бачили приклади, ви не знали, як ви рухалися по інерції. Ты ведаеш, я тебя слухаю, у нас насамрэч аргументы падобны гучаць. Тое ж самае вось наконт кадравага голада, вось наконт кадраў, а кім замяніць, ну вось да прыкладу сілавыя ведомствы ўзяць. Па розных падліках там каля 200 000 чалавек. Дзе ўзяць яшчэ 200 000 чалавек, калі мы абвяшчаем, што гэта злачынная на сёння сістэма, якая ваюе супраць беларускага народа, дзе іх узяць. І адсюль пачынаецца разважанне, а можа не ўсіх, а можа, ну там давайце паасобку. Але тут атрымліваецца зноўку нейкі тупік, калі мы адыходзім ад калектыўнай адказнасці, прызнаючы, напрыклад, АМАП альбо ГУБАЗік злачыннай тэрарыстычнай арганізацыі, адпаведна за дзеянні, ну як у гестапа. Ты быў у гестапа, давай пад трыбунал. А калі шукаць кожнага паасобку, ну мы ж цудоўна ведаем, што архівы цудоўна гараць. І знайсці доказы, каб кожнага асабіста ў судзе, ў судовым парадку, ну таксама немагчыма. І атрымліваецца замкнёнае кола. І ні туди, і ні сюди. Але є свідки, архіви горять, але є свідки. Скільки свідків не до кінця закатованих знаходяться у ваших в'язницях? Так, і плюс не можна виключати можливість, скільки людей, насправді, білорусів повернуться в вільну Білорусь. І я впевнена, що чимало людей навіть з Белсати би повернулись в Білорусь будувати справжнє, вільне, незалежне телебачення вже там. Давайте поговоримо з нашим гостем. Ігор Петренко разом із нами. Ігоре, розкажи, будь ласка, більше і білорусам, і нам, і усьому світу про люстрацію в Україні. Як ти вважаєш, чи у нас процес люстрації вже завершився, і чи той етап, який ми вже пройшли, він був вдалим? Ну, насправді не завершився. Ви знаєте, ваша тема, вона, як то кажуть, не в бровь, а там в око, чи як. Тому що у нас в Україні новий виток люстрації наразі обговорюється, якраз пов'язаний з черговим актом агресії Російської Федерації, саме відповідно війни. Якщо говорити про попередню люстрацію, яка проходила в Україні, то дійсно вона була не надто вдалою. Не можна сказати, що вона повністю не відбулася, але, ну, на жаль, з самого початку цю ідею її знівелювали. Знівелювали, зокрема, ті політики, які її фактично проводили. От ви в вашому сюжеті, який демонструвався, там трошки за 5 хвилин десь там до нашої розмови, говорили, зокрема, про те, що дійсно перший етап спроби люстрації провести це було за Ющенка. Ющенко тоді фактично відмовився. Тоді було, здається, 3 чи 4 навіть законопроекти. Перший Левко Лук'яненко якраз його відповідно подавав. Потім вже в 2014 році, після Революції Гідності, так само було декілька відповідно законопроєктів, дуже багато було дебатів, і фактично той варіант закону про очищення відповідно влади, який ухвалили, його ухвалили з 3-ї спроби. Ну, всі ми чудово пам'ятаємо, на жаль, була в Україні така ганебна практика, яку проводив свого часу і Гройсман, а потім відповідно Парубій, як спікер, коли ставили один законопроект 3, 4, 5, 10 разів на голосування. І, на жаль, так само було з люстрацією. Лише з 3-го разу змогли набрати мінімальну кількість голосів – 226. Перед цим так само було ще багато різних дискусій з приводу того, а які ж критерії застосовувати, тобто хто дійсно має підпадати під люстрацію. І, наприклад, були такі цікаві критерії, які залишили в кінцевому підсумку. Це те, що от людина, яка, значить, працювала там понад рік, значить, з злочинним режимом там Януковича. Тобто, шановні, якщо людина попрацювала півроку і брала участь в узурпації влади або виносила там, скажімо, рішення сумнівного такого характеру, тобто вона не підпадала. Для чого? З чого це було зроблено? Тому що Петро Олексійович Порошенко, тодішній президент, він був міністром економіки в Кабінеті міністрів відповідно Азарова, який попрацював 8 місяців, а потім пішов ще за власним бажанням. І там ще теж було уточнення. А от якщо чиновник пішов за власним бажанням, то значить він не підпадає.
Тобто, фактично, Льовочкін, який був причепний безпосередньо до організації там побиття студентів, скоріше за все, тому що розслідування у нас немає, і він пішов за власним бажанням з посади, то значить він має не підпадати. Тому бачите, зразу було дуже багато речей. Потім намагалися ще прив'язати до співпраці з комуністичним режимом. І там теж були такі аморфні, якісь розмиті дуже формулювання, ну тому що, наприклад, тоді пан Луценко, наприклад, ніколи б не став би генеральним прокурором, зважаючи на те, що він з родини, скажімо, таких активних комуністичних діячів, де і сам там і в комсомолі, і в інших партійних організаціях він мав безпосередній стосунок. Потім ще був соціалістичній партії, ну багато чого можна продовжити. Тому тут головна проблема полягала у відсутності політичної волі. Була воля народу, який активно говорив на революційності, про люстрацію, про очищення влади, про недопущення там всіх там чиновників корупційних, там ті, які там взагалі мали відношення до там узурпації влади і, скажімо так, знівелювання європейського вибору українців. Але політичної волі реального керівництва не було, тому що вони самі були продуктом цієї гібридної системи, яка у нас утворилася після того, як отримали ми відповідну незалежність. У нас і Кравчук, світла йому пам'ять, звичайно, але перепрошую, він був активним комуністичним діячем, а був президентом. Тому сумнівно, що він міг би піти на те, щоб проводити цю реальну люстрацію. Ігор, у мене до вас питання. Я, по-перше, так само вас вітаю. Послухайте, ці слушно я розумію, що ось ви так само розповідали про те, що там не з першого, а там з третього читання приймали ці законопроекти. Атрымліваецца, што самая вялікая бяда была ў тым, што тыя, хто нібыта мусіў люстраваць, яны самыя траплялі па сутнасці пад люстрацыю і баяліся гэтай адказнасці. Ці слушна я вас разумею, калі так, то ці можа быць тут такі рэцэпт для больш паспяховай люстрацыі, гэта наданне нейкіх гарантыяў недатыкальнасці хаця б для удзельнікаў вось гэта працэсу люстрацыі, напрыклад, праз публічнае пакаянне альбо нейкія іншыя механізмы. Як вы лічыце? Ви абсолютно правильно мене зрозуміли, дійсно. Тобто самі ті люди, які фактично організовували, більшість із них, не всі, але значна частина, вони так само могли підпадати відповідно під люстрацію. Там були винятки так само, але це не дуже справедливий був підхід, коли, наприклад, президенту України, тодішньому Порошенку, давалися можливості за власний розсуд, значить, звільняти від люстрації чиновників в силовому блоці. Ну і силовиків загалом. Плюс ще один звільняти і момент. Повертати, Ігоре. Тут, от, власне, він же ж і повернув багато кого. Повернув, ні. І малося на увазі, що він міг, ну скажімо, списків люстрації прибирати конкретних силовиків, які він вважав, що вони мають залишати. Він цим правом, абсолютно вірно, Таня, ти кажеш, активно користувався. Чи можна покаяння? Розумієте, покаяння, звичайно, що теоретично можна було б, але насправді рівень політичної культури українських чиновників на той час, він був доволі, ну, відповідно, низьким. Ми маємо надію, що те, що зараз переживає Україна, воно, ну, змінить, скажімо, свідомість, зокрема, нашого істеблішменту. Плюс ще один важливий момент, про який необхідно сказати. Закон виписувався таким чином, щоб потім була можливість його в потрібний час відповідно скасувати. Той закон про люстрацію, який ухвалили, він був, ну, розкритикований, це навіть слабо сказати, Венеційською комісією. Зокрема, ключовий момент – це питання колективної відповідальності. Я і тоді про це казав, що, ну, не можна так робити, коли немає розбору польотів по кожній особі, яка підпадає під люстрацію. Тобто, ну, немає у нас колективної відповідальності. Кожен відповідає за свої дії. І кожне критерій, кожна людина, яка підпадає під конкретний критерій, має бути відповідний фактаж. Це обов'язково. І тому, звичайно, що на сьогоднішній день, от, наприклад, Конституційний суд, він ще не виніс рішення про визнання неконституційним цього закону, але в нього є, на жаль, всі підстави це зробити насправді. Тому що, знову ж таки, все закладалося на самому початку. У нас, ну, багато чого так робилося, з огляду на те, що, ну, владі можна бути, відповідно, не завжди, але потім можна буде ці от міни сповільненої дії використати в тому, щоб врятувати себе після того, коли ти вже не будеш мати владу. Плюс там були ще з приводу критеріїв, які, ну, скажімо, дають можливість людям більш вільно себе почувати, які проводять люстрацію, там було закріплено, що виборні посади на це не підпадають. Але, ну, тут теж є дуже багато, насправді, ну, нюансів. Тому що, наприклад, бути депутатом, чи навіть Верховної Ради, чи депутатом там місцевої ради, це все одно мати, відповідно, ну, значний вплив. Якщо в тебе вже негативний бекграунд,
ну навряд чи ти дуже прям так зможеш змінити свою поведінку, думаючи про те, що ти можеш показати себе, що ти краще, ніж про тебе думали. Тому тут є теж багато нюансів. Так, власне, от про це, що ти щойно сказав, і про те, що ти, Валерій, питав про покаяння. У нас були покаяльні пости, правда ж, Ігоре? Тарас Чорновіл, який співпрацював з Януковичем, це син В'ячеслава Чорновола, розумієш? Він сказав, визнав, що це була помилка працювати з Януковичем, але йому цього досі не пробачили і йому згадують. Так само десь легша ситуація з Олексієм Гончаренко, який був з партії регіонів, говорив про російську мову. Зараз абсолютно інша позиція. І він теж про це сказав, що це була помилка. Все рівно йому час від часу це згадують. Але найяскравіший для мене був Юрій Мірошниченко. Я думаю, ти, Ігор, пам'ятаєш, як він розплакався в ефірі «1+1» після того, як почалися смерті на Майдані, після того, як вбивали просто наших людей. Він розплакався в ефірі «1+1». Але чи йому люди вибачили? Ні, не вибачили. Калі дазволіш, Ігор, у мене ще питання. Ну, ось ми якраз ось про все це говоримо. Ми говоримо і про війну так само, і про можливість зняти відказність. І згадували, наприклад, Олексія Гончаренко, який зараз вельми активний якраз на боку оборонця України, з боку України. І послухайте, ось ми всі ведаємо з історичних прикладів, що у часі війни, звичайно, люстрацію або спиняють, або припиняють, тому що це додатковий стрес і узрушення для громадства. І у мене таке питання, ось після того, як Україна переможе Росію у цій війні, як ви думаєте, чи буде відновлений процес люстрації в Україні, і наколькі важний буде тут ось такий чинник? Удзельнічав ти активно на боку України, у обороні України, ось як очищальний такий чинник, альбо ні, відкладаємо. Це, що було зараз, але зараніше повинні відказати. Як ви лічите? І я, Ігор, Валерій, якщо дозволиш, додам до цього ж, чи взагалі припинявся тоді у нас процес люстрації ось під час широкомасштабного вторгнення? Ну, фактично, з 2016 року, люстрація, яка була ухвалена в 2014 році, ну, вона фактично зійшла на нуль. Тому що вона була дискредитована сама по собі, багато було судових вироків, багато вже було рішень в Європейському суді з прав людини, і там Україна заборгувала дуже-дуже значні суми. І виплачувати, які нам доведеться, тому що ми рухаємося в Європейський Союз, ми отримуємо скоро вже статус кандидата, відповідно, члени. Про членство там це, звичайно, що там питання ще років, але тим не менше, ну, очевидь, що Україна не Росія так точно, і ми свої зобов'язання перед міжнародними судовими інстанціями будемо точно виконувати. В частині питання, значить, Валерія, то у нас зараз новий виток, у нас є декілька ще законопроєктів з приводу люстрації, які безпосередньо йдуть у фарватері якраз потенційної там співпраці або, ну, скажімо, такої, можливо, неусвідомленої. От, знаєте, є поняття корисного ідіота роботи відповідно на Російську Федерацію. У нас є закон про колабораціонізм, який має доволі сурові такі терміни, впритул навіть до пожиттєвого заключення. Це один трек. Далі у нас є все ж таки законодавство про державну зраду. Його так само будуть застосовувати, і у нас, на жаль, є багато людей, які відповідно на це претендують. В той же час, дійсно, у нас є випадки тих людей, яких ми раніше вважали такими кліками Російської Федерації або там руського міра, але які себе на сьогоднішній день показали, ну, дуже гідно. Зокрема, я не побоюся тут назвати прізвище пана Труханова, до якого я дуже скептично ставився, але все ж таки мер Одеси на сьогоднішній день він показує абсолютно, ну, скажімо, іншу позицію, і дійсно він заточений на оборону Одеси в тому, щоб її не здати. Хоча раніше, от буквально 23 лютого ми з вами спілкувалися, я б його назвав одним із перших, хто є дуже слабою ланкою, да, де у нас може бути відповідно тріщина. Але він все ж таки продемонстрував і інший підхід. Тому я думаю, що ставлення до нього так само буде змінюватися. Але не можна підміняти. Не можна підміняти державну зраду люстрацією. Люстрація – це питання заборони тобі обіймати посади. Ні, шановний. В 2014
2014 році малася бути у нас купа справ по державній зраді. Наприклад, для пана Саламатіна, який був міністром оборони, який систематично розвалював Збройні Сили України. Для пана Якименка, який був очільником Служби безпеки України, який так само фактично був агентом ФСБ в відповідному Україні. Чому пан Порошенко тоді не ініціював не просто люстрацію, і вони спокійно виїхали в Російську Федерацію, а вони мали бути засуджені за державну зраду. І таких людей малося б набагато більше набрати. Тому і зараз я кажу, що люстрація потрібна, але потрібна в чіткість критерії, потрібно, щоб була індивідуальна відповідальність. По кожній людині треба провести розбір. І якщо людина є колаборантом, це інший закон. І тоді, шановний, сиди термін від 15 до пожиттєвого. Якщо це державна зрада, то так само, шановний, ти відповідаєш за державну зраду, а не в межах люстрації, просто щоб тобі була заборона обіймати якісь певні посади. І українці будуть цього вимагати, і я думаю, що є політична воля зараз і в Зеленського. Чому? Тому що, розумієте, раніше от у нас питання ілюстрації відчувалося, ну окей, ну там він співпрацював. Ну, але знаєте, це на нашому особистому житті майже не відображалося. Да, ми там потерпали від корупції і так далі. Але сьогодні, коли в нас є Буча, Ірпінь, Бородянка, Одеса, на сьогоднішній день багато і жертви, так. Безумовно, це вже абсолютно інший рівень. І тут уже питання у нас має бути дуже прискіпливе підхід до цього. Так, про прискіпливий підхід. Ігоре, останнє питання про те, що ми бачимо зараз. Пам'ятаєш, скільки було судів, розмов про Медведчука, про пул каналів Медведчука, скільки було про його держзраду. І ось ці суди ніби тривали, Нацрада ніби з питань телебачення, радіомовлення працювала, але кволо. І це все замінило хто? РНБО. Воно, не зважаючи на вирок суду, не чекаючи його, почало діяти самостійно. Так само ми бачимо під час війни заборону ОПЗЖ. Наскільки небезпечно це для нас, як для правової держави, якщо РНБО підмінить цей судовий шлях? Тут дійсно небезпека є, але треба розуміти, що судовий розгляд будь-якої справи, він займає час. Це від року і відповідно далі. Тому дійсно, в принципі, застосування механізму РНБО в цій частині, воно є виправданим. То уявіть собі, якби РНБО в лютому, це був 2001 рік, 2001, так, не винесло рішення про заборону трансляції телеканалів Медведчука. Уявіть собі, з якими суспільними настроями ми би вийшли на лютий 24 лютого 2022 року. Тут є свої нюанси. Але зараз все ж таки паралельно з цим має бути відповідні судові рішення, коли все це питання буде узаконено, буде в рамках правового поля. Це треба обов'язково. Тоді точно останнє питання. А що б ти порадив тоді білорусам? Чи можуть вони, коли розвалиться режим Лукашенка, піти також цим шляхом, умовне РНБО, яке спочатку буде виносити свої вироки, забороняти щось, а вже потім будуть тривати суди? Чи можна ось так, цим шляхом іти Білорусі? Теоретично можна, звичайно, йти. Є, знаєте, концепт такий політико-правового рішення, який в Україні активно застосовувався. З ним треба бути обережним, але на певний час, коли є доцільність, можна застосувати. Плюс, я думаю, що в Білорусі з критеріями ілюстраціями все буде набагато легше, ніж у нас. Тобто будь-хто, хто співпрацював з злочинним режимом Лукашенка в тій чи іншій формі, окрім, можливо, там, вчителів, я не знаю, там лікарів і так далі, вони, очевидь, не можуть обіймати якісь посади. А якщо вони вчинили злочини, то їх треба відповідно посадити. Тому тут критерії для них буде трошки легші, тому що якраз мова йде фактично про той режим, який існує десятиліттями і вже має свою відповідну кліку, яку не можна допускати. Тому що є, я переконаний і знаю безліч білорусів, які готові брати на себе відповідальність за політичне життя, ухвалення рішень і за реальні зміни відповідно країни. Таких людей треба допускати. Але знову ж таки, це питання політичної волі, це питання організованості, і так само я дуже раджу білорусам бути правовою державою. І дійсно зважати на законодавче поле, якщо його немає, то його необхідно створювати. Нехай це буде трошки довше, але потім, щоб не було, скажімо, питання і не було тих помилок, через які частково ми відповідно проходили. Але я думаю, що воля є і є розуміння, і, зокрема, на прикладі, на жаль, України, до чого все це відповідно можна призвести. Це буде найкраще таке щеплення від того, щоб робити якісь дуже поспішні або невиважені кроки.
Ігоре, дякуємо тобі дуже. Ігор Петренко, політолог, був разом із нами. Дякуємо тобі ще раз. Ну, ось, бачиш, мене знаєш, що, Валерій, останні от слова Ігоря про злочини, ну, тобто, кого можна люструвати, кого не можна люструвати. І ось, коли ми з тобою обговорюємо ситуацію в Білорусі, справді виникає питання, а от лікарі, так, які силою були загнані в лікарні, і, як ти мені розповідав, фактично їх не випускали, щоб вони оперували і допомагали російським окупантам. От що тут? Розумієш, тут теж треба буде просипати все через мілке сито, тому що, наприклад, стосовно суддів, які виносили рішення у нас під час Майдану. Чому у нас не вийшло? Тому що фактично судді у нас не виносили вироків, вони діяли по закону. Вони формально діяли по закону. Вони обирали запобіжні заходи особам, які теоретично могли бути причетні до заворушень на Майдані. Ну, тобто, уяви собі, сидить суддя в кабінеті, до нього приводять побитого майданівця, і поки він ще нічого не сказав, ну, зрозуміло, що суддя формально, він розуміє, що так, людина може бути до чогось причетна, і на цій, і він не виносив вироків, і на цій стадії вона, виходить, не встановлюється. Тобто, формально наші судді діяли по закону. І тому вони зараз уникли цієї відповідальності, вони уникли люстрації. Ось мілке сито, як ти думаєш, запрацює в Білорусі? Ну, я вельмі спадзяюся, тому што калі браць гэты прыклад лекараў, то ну, не забывайма, што Беларусь знаходзіцца пад фактычнай акупацыяй, і калі кагосьці змушаюць, то змушаюць як чалавека акупаванага, па сутнасці палоннага, і якія могуць тады быць прэтэнзіі да палоннага, калі ён дзейнічаў не з уласнай волі, гэта па-першае, па-другое, трэба не забываць, што вялікая частка лекараў супраціўляецца, насамрэч, сабатуе дзеянні па дапамозе акупантам расійскім. Ну і таксама вялікая частка лекараў была рэпрэсаваная цягам апошніх гадоў. І зараз мы ведаем, у Беларусі працягваюць дабіваць ужо прыватныя медычныя цэнтры, як клініка А1, ЛАД, якраз помста такая за, у тым ліку, грамадзянскую пазіцыю. І таму, канешне, гэтае сіта дробнае, пра якую ты кажаш, канешне, оно павінна быць. Я абсалютна з гэтым згодны, і гэта, дарэчы, адна з прапановаў у Беларусі вось сярод людзей, якія працуюць над праектамі, рознымі праектамі ілюстрацыі, гэта стварэнне адмысловай камісіі, якая, канешне, будзе разбіраць кожны асабісты. Я хочу лише зараз уточнити. А хто саме над цим працює? Ну, тобто, коли ти кажеш, в Білорусі ведуться розмови, хто веде ці розмови? Це вони ведуться на рівні якихось вашого парламенту, на рівні лідерів думок, на рівні опозиції, на рівні суспільства, на рівні кого ведуться ці розмови? Ну, тобто, фактично, хто може сформулювати цей запит, обгорнути його і подати до закону? Слухай, про люстрацію говорять, канешне, не тыя, хто трапіць пад гэту люстрацыю. Рэжым Лукашэнкі, таксама ягоныя памагаты не вядуць пра гэта гаворкі, распрацоўваюць, канешне, гэта лідары думкі грамадскай, таксама розныя апазіцыйныя сілы. І мне здаецца, што вось адно вельмі важнае, акрамя вось там дробнага сіта, разглядання кожнага канкрэтнага выпадку, я як прыхільнік люстрацыі, гарачы прыхільнік люстрацыі, я лічу, што першае, што павінна адбыцца, гэта асуджэнне рэжыму Лукашэнкі як злачыннага. Павінен адбыцца пэўны трыбунал над ім, каб пазней гэты рэжым не здзейсніў рэваншу. То бок, як, напрыклад, асудзілі нацызм, рэжым Гітлера, і потым публічна нават сказаць, што вось я там прыхільнік нацызму, ужо немагчыма. Разумееш, мне здаецца, гэта самае першае, што павінна адбыцца. Але чи це реально, чи це можливо? Пам'ятаєш, коли ми говорили, у нас була тема про мову, експерт, який включався, сказав, не можна різко вводити білоруську мову, треба поступово, треба на рівні школи, на рівні садочка. І ось тут, так, різні абсолютно, але ось тут чи не стикнеться, наприклад, опозиційна влада, яка прийде після падіння режиму Лукашенка з тим, що деякі лідери думок, а вони будуть ще й заслані з Росії, скажуть, не чекайте, не можна, треба повільно, треба
канешне трошечки. сутыкнецца, і нават і зараз ёсць падобныя меркаванні. Ды і што гаварыць, прыклад Украіны таксама паказвае, Так. што вось нейкі адзін нацыянальны кансэнсус і палітычная воля, которая бы падтрымлівала волю народа, гэта не заўсёды рэальна. Але мне здаецца, адказ на гэта пытанне ляжыць у тым, у якім стане новая Беларусь прыйдзе да ўлады, калі гэта будзе маналітная, задзіночаная сіла і падрыхтаваная сіла, то бок працэс люстрацыі, канешне, павінен быць падрыхтаваны загадзя, павінен все-таки быць гэты адзіны прынцып і абвешчаны раней, што гэта будзе за люстрацыя, якая люстрацыя, зафіксаваныя злачынствы па максімуме, которые ёсць. Калі гэта ўсё будзе падрыхтавана, то, мне здаецца, шанец у нас ёсць. Тоді на кого орієнтуватися в люстраціях? Ми з Ігорем говорили, що так, десь якісь приклади з України варто, звичайно, взяти, десь на якихось прикладах варто просто навчитися, як не робити. Кого за основу ти би взяв? Яку країну? Мне здаецца, што аніводную у чыстым выглядзе, мне здаецца, што у Беларусі будзе штосьці сваё. Штосьці сваё. Все-таки сітуацыя змянілася за гэты час, і папярэднія ілюстрацыі адбываліся ў іншых гістарычных варунках. Я думаю, што у нас будзе штосьці сваё. Магчыма, мы свет чагосьці навучым. Власне, а чому не відбулося люстрація? Хто заважав люстрації? Тому що Лукашенко ж не одразу прийшов до влади, правда? Чому ось тоді не скористалися ось цим люфтом часу? Таму што пры ўладзе заставалася вельмі шмат савецкай номенклатуры. Гэта адказ, які можна прыкласці не толькі да Беларусі, у тым ліку да Украіны. І гэтыя людзі, канешне ж, таксама баяліся у тым ліку адказнасці для сябе. Адказ відавочны. Бачите, борітеся, поборете. Будемо боротися далі. Україна зараз бореться і на полі бою, і на правовому полі. І взагалі, мені здається, за увесь світ Україна зараз бореться і за рівність закону для всіх. А мы, беларусы, шчыра вам спагадаем і трымаем за вас і пальцы, і кулакі. Хай у вас усё атрымаецца, у тым ліку ачысціцца цалкам сістэма, і хай гэта будзе ў чымсьці прыклад для нас. Таня, дзякуй вялікі, і спадарству дзякуй таксама вялікі за тое, што сёння былі з намі. Завершым традыцыйна. Слава Украіне! Живе Білорусь!